Тернопільська школа-ліцей номер 6. Один із навчальних закладів, де діє факультатив основи християнської етики. Директор школи Олександр Остапчук каже, раніше заняття проводили лише у початкових класах. Цьогоріч їх вперше впровадили для учнів 5-9 класів. Відповідно до заяви батьків, ми заповнюємо клас, що була кількість, яка відповідає нормативам, це не менше 8 чоловік, але в основному нас зберуться більше, до 15 дітей буває інколи. В старших класах трішки менше це все робиться, але тим не менше цьогоріч, оскільки йде розмова така і є потреба в тому, щоб більше спілкуватися на такі загальнолюдські теми, то ми думаємо, що до 9 класу ми зможемо заповнити класи, щоб заняття відбувалися. Валентин Фаленчак навчається у 8 класі. Він розповів, ходитиме на факультатив. Так як я ходжу прислуговувати до церкви, і мене це дуже сильно зацікавило. Хотів дізнатися, чому Бог, коли створював людину, назвав її Адам і Єва, чому він вибрав іменно тих 12 апостолів. Ольга Пупко чекає з навчання 2 онучок. Каже, одна із них навчається у 2 класі і відвідує факультатив основи християнської етики. Це дуже добре, тому що дитина набирається багато знань, розвивається. Ми дуже задоволені. Так, як на мене, обов'язково, щоб дитина відвідувала, ходила в церкву, ходила, теж молилася. Стараємося їм прививати цю культуру, щоб вони знали, що треба ходити в церкву, треба молитися. У 6-й школі навчаються 3 дітей Миколи Мамчура. Чоловік розповів, не записуватиме дітей на факультатив. Напевно, мої діти туди не підуть. Я сам з дітьми займаюся. В нас є, я придбав Біблію для дітей, ми її читаємо, коментуємо. Є дуже багато питань, звичайно. От. І їм цікаво, їм це цікаво, але я не хочу їм нав'язувати так само якісь свої поняття. От. Я думаю, що вони мають це теж з часом вибрати. Факультатив основи християнської етики в 6-й школі проводить Анна Милимука-Бенько. Жінка каже, християнську етику викладає більше 18 років. Вона розповіла, що вивчають під час занять. За основою йде Біблія, тобто йдуть біблійні історії, ми розглядаємо, беремо найбіблійних героїв, де дітки мають приклад взяти за приклад і інтерпретувати, вже інтерпретуємо сучасний стиль життя нашого. Також за основою цього курсу, можна сказати, таке основне завдання цього курсу – це формування моральних цінностей, духовно-етичних цінностей. Ця програма не несе за собою таку мету нав'язування, так? Нав'язування своєї думки чи іншої, так? Чи є, наприклад, чи як я живу, так? Як вчитель. Тобто є основою, ми подаємо, скажімо як, розпізнати, що таке добро і зло, і дитина вже сама має вибрати. Начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк розповіла, скільки шкіл проводитимуть факультатив основи християнської етики, наразі невідомо. Це будуть школи підради, ради школи вирішувати і доводити до відома. Зараз ми сьогодні тільки прийняли цю програму. Окремих посібників, підручників даватися не будуть. Там відповідні теми є, які кожен вчитель має напрацювання, має досвід і буде викладати. Підручників дітям не потрібно, бо це факультатив. За впровадження програми основи християнської етики на сесії проголосували усі 32 присутніх депутатів, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, гроші на фінансування факультативу виділятимуть з бюджету громади. Таких додаткових видатків для бюджету це не буде нести, але якщо раніше було під сумнів, чи ця держава залишить на своєму отриманні фінансуванні, то тепер вже чітко розуміємо, що держава цього відмовилася на рівні країни. Власне, ми знаємо, що в Тернополі існує запит на проведення такої програми, оскільки Тернопіль і Тернопільщина завжди були містом, яке було глибоко духовним. І ми хочемо це підтримати, тому будемо фінансувати за рахунок коштів міського бюджету витрати на проведення таких уроків. Лише раз наголошую, уроки стосуються перше учнів 1-9 класів, по-друге, уроки виключно добровільними. І хто ним не хоче, чи батьки не мають бажання, відповідно, діти цим займатися не будуть. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.